Так що, всім привіт. Сьогодні хочу показати, маю такі детальки, з яких треба зробити моделі під Литво. То є отаких буквочки і така табличка. Абревіатура, не знаю, що це. Дали мені вирізати. Хочу пару слів сказати на ту тему, бо тут дуже цікавий такий момент. Йде мова, хочу сказати про проклейку. Тут взагалі товщина деталі, то є у нас 9 мм, 8 в плюсі. Сама товщина. Беру я не оцю, ну, випиляв, то є липа матеріал. Випиляв по контуру, перебив малюнок. От, випиляв по контуру. Тут треба зняти такі легкі фасочки. От. І проклеїв я через папір, тобто деталь, промазав клеєм папір, і папір проклеїв тобто папір приклеїв, а потім намазав клею і приклеїв до заготовки, прижавши. Для чого то потрібно? Бо, в принципі, сміло можна клеїти на клей термостійкий, да, цей гарячий клей, що називають. Але в даному випадку, для чого це так треба? Для того, що воно, окрім того, що воно приклеюється на клей, то воно ще клей якби просочується трошечки. Бачите, тут така досить, вона не такі тонкі і липа. Щоб воно там не ламалося, не відколювалося, клей ще буде працювати як такий додатковий, отримуєш додатковий такий підсилювач якби самої заготовки, щоб вона не розкришилася, не розламалася. Ну, так, коли такий прийом використовується, коли є дрібні якісь деталюшки, проклеюється папір знизу. Щоб воно просто не розвалювалося. Папір дає таку додаткову укріпленість. Ну і тут я в тому випадку зараз проклеїв, воно там висохло через обід. І зараз я буду різати. Тут небагато різьби, така елементарна річ. Просто модель під Литво. Бо вже ось цю штучку, тут теж 8 в плюсі, товщина, теж липа з тої самої заготовки. Тут треба зробити також, тут нескладний такий візерунок, просто вирізати букви. Букви я буду втоплювати всередину, вони будуть в площині глибше, також під Литво. Моделька. Багато мені приходилося раніше модельок під Литво робити. І цей. Ось цю вже детальку можна сміло собі проклеїти через гарячий клей, там три капельки приклеїв і різати, тому що тут. В принципі, по краю тут також буде фаска зніматися, але вона така. От, покажу от накреслення, от просто фасочка зніметься. От. І відповідно тут не треба укріплювати, бо якби сама деталь, вона вже сама суцільна, мощніша, ніж оце такий делікатес. Ну от, кому цікаво, дивимося процес, як я це буду робити. Ну, от. Підписуємося, ставимо лайки і кому цікаво, бажаю приємного перегляду. Thank you.
Thank you.